Красногвардійський суд Дніпра відновив на посаді генерального конструктора гендиректора КБ Південне Олександра Дехтярьова. Про це повідомили у бюро. Я нагадаю, Дегтярьова звільнили у лютому наказом Державного космічного агентства України. Працівники бюро негативно сприйняли це рішення і вимагали його відміни. Вони проводили пікети біля облдержадміністрації та створили електронну петицію до президента України. Зараз її підписали вже більше 10 тисяч користувачів із 25 тисяч необхідних. Моє міння таке, що успішне підприємство з фінансової точки зору зрения... по всей экономике и так далее. Очевидно, кому-то интересно положить руку на финансовые потоки. Генеральному конструктору ранее, до увольнения, предлагалось оставить должность генерального конструктора, генерального директора и заниматься, будем говорить, заключением контракта как генеральный конструктор. А распределять эти деньги будет новый поставленный человек, против чего он категорически возразил.